Добрий день! Ту є Ігор, а слідуйте відеопригляд о проєкті SkyWay в домашньому форматі. В тому виданні увидите. До вироби SkyWay було додано нове зарядіння, на якому буде тестувати певність матеріалів приструнного доправу. Вечина VR SkyWay запристягувала до нових канцелярських присторів в Мінську. Сполучність виявляється струнного доправу увірянила незалежну аудиторську справу о своїй праці за рік 2020. Позрімося на тіто удалості подробніше. Перед тижнем був доданий до вироби струнової доправи білоруську італіянський тестувальний строй Гальдабіні Квасар 250, який поможе урихліть овірування певності матеріалу а споїв струнової доправи. Подля інженерів сполучності Юніцькі String Technologies на торгу не завжди можна знайти вгодні матеріали на виробу доправи SkyWay. Притусунутіни некоторі екзистуючі матеріали допрацювати самостатньо. В тому сполучності поможе нове зарядіння. Одною з функцій строя є закладня, яка абсорбує вібрації з прибігаючих скушок, а може теж рушити вібрації заколітих обривацих строїв. Вдяка тому можна тестувальний центр інсталувати прямо в виробній галі. Можете си позріти перші рецензії інженерів о новому зарядінні на отказі в пописі під відео. Минулий тиждень сатакмер вшетки відділення сполучності вивіяючи струнову доправу Юніцький String Technologies пристягували до нової будови в Мінську. Навіть ако 9 тисяч метрів штворцевих, 9 подлажного канцелярського комплексу умістнило около тисяч замісненців. Главним доводом при надобуднуті нової будови є нараст почту замісненців вивої сполучності SkyWay. В сучасності є тут вище 50 менших відділень, а вище тисяч замісненців. Припоминаємо, що в январі того року було з нами, що са ускутичний накуп адміністративної будови. Дефінітивне пристягування до нової будови са докончить тенту тиждень. Фоторепортаж з нової канцелярії знайдете на отказі в пописі під відео. Перед некількими днями сполучність Юніцький String Technologies увірянила аудиторську справу о вислідках праці сполучності в року 2019. Од року 2015 сполучність правильно звірінює вислідки своєї господарської чинності подобі справи незалежного аудитора, аби приуказала транспарентність своєї праці. Подля завірів справи, документи, предложені сполучністю Юніцький String Technologies, вірогодні відражають фінансову ситуацію сполучності во всіх етапах її розвою, з уладі з правними предписами Білоруської Республіки. Вислідки аудиту сі можете приштудувати на отказі в пописі під відео. До более приднешек, шепки справы. Пригласуйтесь на отбор нашего канала, а запнитесь упозорнение об истине примешкали дальше выдание. С вами был Игорь Луцевич. До видения, а на складанную.